Пане Валерію, і ось щодо цього так само хотілося з вами поговорити з приводу якраз кількості. Чи вистачить у них техніки для цього? Бо ми чули досить такі різні цифри, там і про 1800 танків, і про сотні просто винищувачів і гелікоптерів. Хотілося б вашу думку іще з цього приводу почути, бо ну за тими повідомленнями, які є, і втратами ворога, які вже є з початку повномасштабного вторгнення, ну це якісь цифри досить таки великі, як на мене. Дивіться, цифри насправді дійсно великі. Я теж читав ці повідомлення і дивився на ці цифри. Вони дійсно вражають. Але давайте подивимось на повномасштабне вторгнення 24 лютого. Приблизно ті самі сили заходили на територію України. Отже, нічого в них тоді не вийшло, не вийде і зараз. Тим більше, що ми зараз найбільше підготовлені і ми готові до цього. В нас доволі великі резерви і вже підготовлені хлопці, є багато техніки, засобів іноземного виробництва, які допоможуть нам в цьому. Тож немає причин лякатись цього наступу. Відбудеться, ми відіб'ємось, але я думаю, що це буде останнє, що зробить Російська Федерація перед нашим контрнаступом. Дякую вам за таке роз'яснення. І про наш контрнаступ далі детальніше поговоримо. Зокрема, з'явилося повідомлення від Головного управління розвідки Міністерства оборони України з того приводу, що окупаційна влада Криму готується до української операції зі звільнення півострова. Російська окупаційна адміністрація, так звана, та місцеве відділення ФСБ видали нібито рішення про встановлення високого жовтого рівня терористичної небезпеки. Тобто, певна річ, вони до чогось таки готуються. І ми пам'ятаємо ті супутникові кадри з там окопами, з якимись лініями оборони, там, які вони робили. І що найцікавіше, мабуть, це лінії оборони і окопи на пляжі. Не до кінця зрозуміло, якби чого вони там бояться, але тим не менш, наскільки зараз виглядає перспективною деокупація півострову? Дуже висока. Я тим більше, що враховуючи те озброєння, яке нам надійде, це дасть нам усі шанси, усі можливості для того, щоб це здійснити. Ще раз кажу, у нас достатньо резервів, у нас достатньо підготовлені бійці для того, щоб зробити з цією зброєю, яка надійде, окупацію півострова. І тим більше, що особливо хочу звернути вашу увагу на такий зразок озброєння, як керуючі бомби GLSDB. Це буде вирішально. В Росії немає нічого протипоставити цій зброї, вона не зможе її вбивати, і це дасть нам можливість знищувати логістичні шляхи і командні пункти. Отже, все це буде попереду. Тому я повністю впевнений, що ми зробимо це, що ми деокупуємо усі території. Питання тільки часу. Треба протриматись трохи, не йти на поводу у ІПСО російського, не треба боятися яких там наступів. Вже рік майже скоро. Чим вони ще нас можуть налякати? Пане Валерію, ось ви кажете, що ось треба дочекатися, там протягнути це до того часу, поки нам не прийдуть і танки, і броньовані машини, які обіцяли нам західні партнери, правильно розумію? Дивіться, я впевнений, що, скажімо так, для успішного наступу, взагалі для наступальних дій, бронетехніка і танки, в тому числі, є одним із важливих елементів наступальних дій. Отже, без них буде складніше. Ми бережемо хлопців, ми бережемо свій народ, на відміну від росіян. Отже, я не думаю, що ми будемо йти просто так, як вони зараз роблять, використовуючи свої там ПВК Вагнера, або взагалі просто солдат інших, як гарматне м'ясо. Отже, нам потрібна ця техніка, нам треба її багато, нам треба її поставити в стрій, нам треба її підготувати, і потім ми зможемо зробити все інше.